вечора, кажу усім глядачам каналу ДТБ. П'ятниця, 19:30, як завжди о цій порі програма «На часі». Без віз, але не без правил. Сьогодні у нашій програмі обговорюємо, напевно, одне з найочікуваніших рішень для українців. Тож, як діятиме на практиці безвізовий режим, поговоримо у нашій студії з експертами. Отож, поруч зі мною Наталія Кравчук, доктор економічних наук, доцент, завідувач кафедри міжнародного права та європейської інтеграції Тернопільського національного економічного університету, та Уляна Коруц, кандидат юридичних наук, викладач кафедри міжнародного права та європейської інтеграції того ж університету. Доброго вечора. Ну, отож, власне, насправді довго ми чекали безвізового режиму, цього рішення. Скажімо так, що багато українців, скептиків та й опозиційних політиків вже думали про те, що не відбудеться, власне, таке рішення. Що стало ключовим, на ваш погляд? І, в принципі, оцей весь шлях, так, чи дворічний, чи трьохрічний, не знаю, як можемо його назвати, чи всі умови ми виконали, і такі найбільш болючіші, напевно, умови для нас, які були виконані, і що, як на ваш погляд, було ключовим, що саме зараз, так, саме минулого тижня, саме в цей час, а не раніше, а не пізніше. Пані Наталі. Доброго вечора усім глядачам каналу. Ви знаєте, ну насправді, напевне, питання безвізу для українців, воно було достатньо таки актуальним, достатньо таки очікуваним і достатньо таки тривалим. Ну, взагалі, я би хотіла трошечки так вдатися в історію. Я не буду до самих витоків вертатися, але я вважаю, що однією з ключових дат, яка заклала діалог про безвізовий режим для України, це, очевидно, був саміт Україна-ЄС в Парижі в 2008 році. Тому що саме в цей період часу фактично було піднято питання про підписання угоди про спрощений режим для українців. І, власне, питання безвізу з того часу почало більш активно обговорюватися. Але все-таки ключовою датою став для нас, чи ключовим роком для нас став 2010 рік. Тому що у 2010 році Європарламентом було розглянуто питання щодо України, і фактично Європарламент надав мандат Єврокомісії на розробку так званої дорожньої карти щодо безвізового режиму для України. Такі, власне, мандати, вірше, такі дорожні карти були спочатку розроблені для інших країн, там, скажімо, і для той самої Молдови свого часу, так, і для Грузії, і одночасно для України. Ми останні отримали, так, власне, ключове рішення. Що це означало? Це означало, що, власне, Єврокомісія повинна була попрацювати, власне, над цим питанням, над цією дорожньою картою, виписати ключові критерії, яких необхідно дотриматися, бо які необхідно виконати для того, щоб, власне, цей режим отримати. І, відповідно, знову ж таки, брюссельський саміт цього ж року надав план дій щодо лібералізації візового режиму щодо України. І одним от якраз із ключових питань, чи одних із критеріїв цього лібералізованого режиму є те, що ми сьогодні привикли називати біометричний паспорт. Тобто, фактично, з того моменту часу десь більше ми почали активно використовувати в своєму розмовному, в розмовній мові оцей от термін «біометричний паспорт». Безумовно, що окрім цих критеріїв було ще низка інших критеріїв. І ми фактично отримали план дій. Цей план дій передбачав два етапи. От якраз перший етап – це етап, який стосувався розробки нормативно-правової бази щодо окремих документів, які необхідно було прийняти. Друга частина – щодо імплементації цих документів уже в діючу практику і формування відповідних структур, які має це забезпечити. Тобто, направду, поки ми вже це все виконали, так, станом на останню дату, вже тоді мали право, так, чи ще раніше ми вже були готові, тому що щодо біометричного паспорта вже півтори роки, якщо не помиляюся, чи навіть більше ми можемо його отримати. Але, власне, знову ж таки, тягнули, і вже, здавалось би, не знаємо, коли все таке офіційно запрацює. Ну, от, в принципі, мені здається, що одним із таких факторів, це, що було, що нам трошечки стало на заваді, це от якраз події, які в Україні розгорнулися після 2014 року, це безумовно. Ну і плюс те, що, очевидно, у 2016 році одним із перепон стало те, що все-таки питання щодо корупції, подолання корупції в Україні, це також один із складових. Я думаю, що і до сьогодні ще остерігаються європейці. Але все-таки європейці, бачите, пішли нам, надали кредит довіри, і
ми отримали те, що маємо. Так? Ну, власне, давайте так по процедурі, тому що рішення Європарламенту, я так розумію, це ще не все. І бачимо, що зараз робиться з біометричними паспортами, бачимо, скільки людей в міграційній службі ринули за документами, черги не працювали, власне, служби, не знаю, як на сьогодні, який стан. Що далі будемо мати, який період, і чи насправді з червня вже можемо їхати, чи з липня в період відпусток нарешті запрацює фактично без віз? Ну, я б хотіла, напевно, додати більше з правової сторони, у правовій площині і в контексті міжнародного права, європейського права. Насправді, процедура дійсно є складною, і правильно зазначила Наталія Ярославівна, якщо говорити про діалог суто по безвізу, він дійсно розпочався з 2008 року. Але якщо говорити про реформування, або, як звикли казати юристи-міжнародники, по адаптації законодавства, по гармонізації законодавства України до законодавства Європейського Союзу, то цей шлях почався ще значно раніше, ще з 96-го року. Так от, насправді, треба розуміти, що законодавство Європейського Союзу, м'яко кажучи, є складним, не лише законодавство, а вся побудова і структура. Тому ми зараз розуміємо, що нам доводиться стикатись із інституційним механізмом, тобто не лише законодавчим, а з інституціями Європейського Союзу. Таким чином, проголошення резолюції минулого року, у 2016 році, спочатку була проголошена резолюція як політичне рішення Європейської комісії. Це виконавчий орган. На сьогоднішній день, 6 квітня 2017 року, ми отримали проголошення резолюції, тобто підтримку від депутатів Європейського парламенту. Але у нас попереду є процедура, очікується вона поки що, я сподіваюся, вона відбудеться. 26 квітня ми очікуємо на голосування від послів Європейського Союзу. Після цього голосування, якщо посли Європейського Союзу підтримують також резолюцію, нас очікує голосування у Раді Європейського Союзу. Це не Європейська Рада, це інший інституційний механізм, і не слід тут плутати. Тобто ми маємо отримати практично... Тобто ще два голосування, ще дві інстанції, так, два погодження. Так, треба розуміти, що це різні процедурні моменти, і лише після Ради Європейського Союзу, а це, скажімо так, щоб доступно пояснити, законодавство, законодавчий орган, якщо в нас є Європейський парламент, це одна ланка законодавчого органу, то Рада Європейського Союзу – це також законодавчий орган, але інша ланка. Так? Тобто ми говоримо про дві ланки законодавчої інституції. Такої. І після так, нам голосування... Нам здавалося, там депутати з Європи, так? Чи там десь... Там є, то це депутати, це міністри, це посли, так. Тобто і тут ми очікуємо на схвалення, ну, 55% голосів від держав-учасниць Європейського Союзу. Тобто є небезпека, що на цих двох ще етапах голосування не власне відміна, так, а можливо не в такому вигляді, як ми зараз бачимо, можливо десь суворіші обмеження. Тобто буде переглядатися ще механізм, чи в принципі, ну, тобто як можемо прогнозувати? Чи поки що те, що ми маємо, знаємо на сьогодні і далі будемо обговорювати, буде і... за позитивного рішення цих двох інстанцій? Я сподіваюся, що рішення буде позитивним і підтримують і посли, і відповідно Рада Європейського Союзу. Але ви бачите, що коли ми голосували з попереднього 6 квітня, ми все рівно не отримали 100% схвалення. 82, є отримання 532, якщо я не помиляю, депутат, чи 521 депутат за, і 70 близько проти, і утрималися 36. Тобто не всі з нами. Так, є чітко ті депутати, які, тобто ті представники від делегати, які чітко не лише голосували проти, але й чітко висловлюють свою позицію і погляди. Власне, проти. З яких країн, якщо вам відомо, не проголосували? І чому кажуть, що ні? Чому нам відмовляють? Кого слід остерігатися і вважати злом? Так, можливо. Ну, на мою думку, в першу чергу, це, звичайно, політична складова. І це держави, які чітко висловлюють не у кулуарах, а у чітких своїх позиціях про російські погляди на підтримку Російської Федерації. Це перше. А також ті уповноважені представники, які побоюються питання, в першу чергу, пов'язані з міграцією, із зростанням нелегальної міграції і з безпекою.
Ну, власне, також про це будемо далі говорити. Ми зрозуміли, що від європейців ще багато чого залежить. Далі, напевно, імплементація в Україні, тобто знов займе час. Якщо за тими підрахунками, за тими приблизними датами, які є на сьогодні щодо голосування в європейських інстанціях, це все пройде так, як нам хочеться, що все буде нормально, коли можна очікувати імплементацію власної угоди тут? Я переконана, що тут проблем вже в Україні не мало би бути. І часові рамки, коли все-таки поїдемо. Так, червень, як кажуть експерти, чи... Ви знаєте, навіть... За найсприятливіших умов, давайте подумаємо. Загалом у дипломатів є завжди така для них характерна притаманна риса ніколи не випереджувати час і, скажімо, не бути голослівними. Тому навіть на сайті Міністерства закордонних справ ви не знайдете чіткої дати, хоча і журналісти, і відомі видання також оперують, що є календар подій. Усі дипломати завжди дотримуються такого календара подій. Але на сайті Міністерства закордонних справ завжди очікується і сподіваємось. Тобто очікується 26 квітня і очікується і очікуємо, що це буде з кінця червня, не з середини, а ну, з 20-х чисел червня, я думаю, можливо, і також 26 червня. Ну, тобто це буде однозначно після того, як прийме рішення Рада Європейського Союзу, але загалом очікуємо закінчення червня. Так, тому що там ще така ж процедура, що от Рада проголосує, далі ще підписання так. В Європарламенті, знову ж таки, голова Європарламенту, плюс ще підписує країна, яка головує. У нас 21 день йде на публікацію офіційному виданні Європейського Союзу, офіційному віснику, протягом 21 дня дається для набуття чинності. Законодавчого акту Європейського Союзу. А якщо ми говоримо про імплементацію в Україні, це інші процеси, імплементаційні процедури, вони також є складними. І тут треба розуміти, що також залежить від Верховної Ради України. Я думаю, що зі сторони України це не буде затяжним процесом, зрозуміло, але поки що треба не випереджувати, а розуміти, що не за нами останні. І додавати так всюди слово «очікується». Ну, очікуємо, що все буде так, як запланували в цьому календарі, і що, можливо, липень-серпень все-таки на море за кордон зможемо поїхати, ті, хто хоче взяти відпустку і таки з'їздити за кордон. Що маємо на сьогодні? Які країни, які терміни в тому документі, в тих правилах, які вже сьогодні опубліковані? Ну, взагалі, ми розуміємо те, що, от, знаєте, мала таку розмову, і люди, які от, читають зараз багато блоги, там, якісь експертні оцінки, якісь просто собі от, розмови в соціальних медіа, прочитали термін «Україна – третя країна до». І, значить, вже така думка, що це за третя країна, що це за третій світ і так далі. Так от, ми маємо чітко для себе розуміти те, що у нас є країни Європейського Союзу, в які ми можемо в'їжджати, але ми розуміємо те, що поза рамками цих країн є Великобританія і Ірландія. Далі, ми розуміємо те, що країни Європейського Союзу є ті, які входять в Шенген-зону, і є так звані країни асоційовані з Шенген-зоною, для яких діють, відповідно, угода, або ми називаємо її конвенція Шенгенської зони, плюс ми маємо так званий кодекс шенгенський, так? Тобто, який чітко прописує, відповідно, ці можливості перетину кордону тих країн, які входять в цю зону, тобто, або є асоційовані цієї зони. Тобто, плюс до європейських країн це ще є Норвегія, це ще є Ісландія, це ще є Ліхтенштейн і Швейцарія. Тобто плюс до тих країн, які Європейського Союзу, за мінусом Великобританії і Ірландії. Тобто, так, як ну, буде з цим асоціюється? Є ще такі певні особливості, ну, специфічні, коли там, припустимо, країни, ну, от, умовно кажучи, там ще є мікродержави, в які можна, наприклад, Монако, можна буде в'їжджати також. Тобто, це не створює якихось особливих там незручностей. Тобто, давайте ми розмежуємо стандартну ситуацію, так, чи Італію, Німеччину, це Шенген-зона, тобто, я думаю, там без проблем. І ці, що ви назвали, країни асоційовані, так? Тобто, яка там процедура? Там складніше, простіше, і, власне, їх назвемо. Ну, я думаю, Швейцарія багатьом також цікава. Тобто, в чому розмежування? Уявімо, що ми їдемо, так? Так, якщо вивати ситуацію також для пересічного громадянина, і це також на те, щоб я хотіла, щоб особи звертали увагу, що Шенген-зона загальна, це розуміння, для юристів, звичайно, все це діє на підставі нормативно-правового документа Шенген-угоди. І кодекс, про який ми говоримо, це Шенгенський прикордонний кодекс. Тут треба розуміти, такими простими словами, що не всі країни Європейського Союзу є у нас у Шенген-зоні і підписані
підписали Шенген-угоду і навпаки. Тобто у Європейському Союзі ми на сьогоднішній день маємо 28 держав-учасниць членів, так, у Шенген-угоді 22. Є держави, які є членами Європейського Союзу, але вони підписали в повній мірі Шенген-угоду. І є, наприклад, у нас, ну, зазвичай для пересічного громадянина, навіть наші найближчі сусіди, ми беремо Румунію і Болгарію, вони є державами Європейського Союзу, але вони не є повноправними державами Шенген-угоди, Шенген-зони. Тобто це означає, що візові режими у них все рівно є власні. Тобто вони беруть на себе зобов'язання так по адаптації в певній мірі таких правил візових. Тобто громадяни України, маючи Шенген-віза, які ми називаємо для багаторазового, багатоцільового використання, вони можуть переїжджати на територію, звичайно, Румунії, Болгарії, але розуміти треба, що ці держави не є у Шенген-зоні, просто у них укладені договори і взяті на себе зобов'язання по такій лібералізації візового режиму. Так, то уявімо, давайте, наприклад, ну, основне, що ми повинні мати, ми далі перейдемо до таких також міфів про інші документи, але я розумію, біометричний паспорт. Все інше поки що ми не обговорюємо. Маючи цей біометричний паспорт, давайте уявімо ситуацію, що ми їдемо... Давайте в Польщу візьмемо. Так, давайте. Це більше для громадян, так. Так. Тому що тут ми зараз... Візьмемо в Польщу, Болгарію, Швейцарію. Давайте Польщу. Так, тому що Польща однозначно держава-учасниця Європейського Союзу і підписана у нас Шенген-угода. Тобто однозначно Шенгенський прикордонний кодекс як основний нормативно-правовий документ по саме перетину кордону, він тут діє. Так? І крім законодавства Європейського Союзу, зрозуміло. То тут, вперше, що зазначила Наталія Ярославівна, дійсно потрібен біометричний паспорт, якщо ми говоримо про безвіз. Так? Тобто це після кінця червня, так, приблизно хоча б. Ну, якщо... Так, так. Тобто ми їдемо з цим паспортом, все нормально, більше нам нічого не потрібно. Якщо ми їдемо в Швейцарію, це з цих чотирьох чи скількох асоційованих, так по-іншому дещо ви назвали ці країни, власне, там яке правило? Трошки по-іншому? Там потрібна буде віза. В ці країни асоційовані, так? Якщо ми говоримо зараз про Швейцарію, потрібна буде і віза, якщо, знову ж, до цього моменту у нас не буде укладено ще ряду додаткового протоколу чи договору до основного нормативно-правового документу, який би регулював безвіз. Ми можемо ще раз назвати ці країни асоційовані, так? Які начебто в Європейському Союзі і в Шенгені? Так, дивіться, значить, ми говоримо про ті держави, куди однозначно потрібна віза і які не підписали Шенген-угоду. Угу. Тобто це в нас Великобританія і Ірландія. Так, це однозначно, ви їх виключаєте. Там, там на сьогоднішній день по Великобританії у нас нічого не змінилося. У нас одна і та сама подача документів, аплікаційні форми, вимоги до документів, права регулювання і так далі. До речі, я ще хочу в тому контексті доповнити, тому що от у нас є багато студентів, які, наприклад, навчаються за кордоном. Так? От, студенти, які навчаються за кордоном, вони мають право, отримуючи так звану ID-карту, вони мають право подорожувати країнами Європи і Шенген-зони. Але, наприклад, якщо студент хоче подорожувати в Великобританію, він мусить обов'язково в країні перебування здати свої документи і отримати національну візу Британії. Тільки тоді він має право поїхати подорожувати в Британію. Тобто це такі навіть при цих умовах, що він уже є, має цією ID-картою, він має право на тимчасове місце проживання і навіть на часткову зайнятість. Тобто впродовж 21 години на тиждень, тобто приблизно 3-4 години в день, він має право працювати навіть. Паспорт, про який ми зараз говоримо, біометричний, він не дає права на працю. Він тільки дає право на подорожі, зустрічі з родиною, там якісь такі свої. Так. Тобто, а працевлаштування і тимчасове проживання він не дає права. Тобто, давайте ще ми обговоримо, власне, цей момент щодо кількості часу перебування в цих країнах. Ці країни ми вже визначили, так десь відняли, поставили мінус Великобританії та Ірландії. І зрозуміли, що ще до асоційованих там потрібно буде... У них власні візові режими. Тобто, може бути поправки. Це Я знаю, що не складна була процедура, тому що багато хто їздить на відпочинок до Болгарії, і там, власне, все просто, і тут, ну, немає аж такої проблеми. Але ці країни європейські такі, які, власне, чи входять до Великої Сімки, які дуже нам цікаві з точки зору
подорожі і навіть заробітків, я думаю, що на них будемо десь зараз акцентувати. Тобто, що ми маємо право? Якщо чи можуть нас на кордоні попросити, так, тому що є різні, не знаю, чи це міфи, чи це правила, чи це так має бути. Хтось каже, рекомендується, хтось каже, що ні, навпаки, вимагати, скажімо, заброньований готель, всі інші такі документи, чи запрошення від родичів, чи квиток в назад. От що можуть нас попросити, коли ми їдемо, коли вже все нормально, без віз, їдемо в одну з тих країн, які чи Італія, чи Німеччина, чи Франція? То давайте, напевно, розпочнемо з того, маємо паспорт біометричний, і там при вступі цього режиму не обов'язково, тобто не маємо візи, маємо право перетинати. Так. Те саме зразу додам, що особи, які мають попередній закордонний паспорт, тобто не біометричний, але мають діючу шенген-візу, тобто вона може бути мультишенген, трирічний, п'ятирічний, тобто термін дії якої ще не закінчується, вони мають право, це так, щоб розвіяти перший міф, щоб старі, що старі проїзні документи не діють. Діють, тобто старий паспорт, наприклад, у вас старого зразка, тобто не біометричний, так, але у вас із діючою шенген-візою, ви подорожуєте і вільно їдете із цим паспортом. Не означає, що якщо біометрія, значить все, старий паспорт у мене не потрібен. Ні. І добрий, зразу так. Ще одне запитання, тому що так, власне, свій приклад одразу, як паспорт старий, так, але до того часу, ну, скажімо, не встигла зробити ще біометричний, так, і візи немає також. І мені треба поїхати до Італії. У вас є право, ви виготовляєте біометричний паспорт, або ви із за старим своїм паспортом, з попереднім, іншими словами, той, який у вас є діючий, дійсний, так, ми дивимося на термін дії паспорта завжди, ви подаєте у консульство, консульство або візові центри, звичайно, вони працюють. І ця практика, до речі, можливо, наперед забігаючи, є притаманною і у Молдові, де вже 3 роки діє безвізовий режим, і у Грузії також. Тобто особи, які не мають часу, не хочуть, за якимись іншими переконаннями, не звертаються у центри по видачі біометричних паспортів, не готовляють їх, а мають, ну, для того, що їм терміново, є бізнес-поїздки, ділові подорожі, вони проставляють візу у звичайний свій паспорт. Тобто так, як було до цього часу, ми собі робимо візу, платимо кошти, все, як було раніше. Ну, я думаю, що, в принципі, і візу буде отримати набагато легше, враховуючи візовий режим. Це дуже актуально зараз навіть для студентів. Чому? Тому що, наприклад, мають вони паспорт 19-20 років, тобто не біометричний паспорт. За багатьма правилами, ну, це дійсно до сьогоднішнього дня поки що, так, студенти, які перебувають на денній формі навчання, на стаціонарі, вони не оплачують консульський збір за виготовлення візи. Тобто тут також треба завжди розуміти такі моменти. Це майже безкоштовно, так? Так, для них консульського збору до цього 35 євро, інші держави 60 євро, вони не оплачують. Таким чином, інколи студент думає, ну для чого я зараз буду виготовляти? Так вигідніше, тому що ж нещодавно виготовили, так? Тому що студенти, люди молоді, напевно, років. І, до речі, тим паче, що біометричний паспорт, от знову ж таки треба тут наголосити, напевно, що біометричний паспорт, якщо студент їде на навчання на тривалий період часу, він йому нічого не дає. Тому що, якщо, наприклад, ми ж знаємо, що 90 днів в так, рамках 180, тому що ми так? Це не зазначили. І от, власне, цей момент, дивіться, наприклад, якщо студент їде на конференцію, на якийсь симпозіум, на якесь короткострокове стажування, 2-3 тижні, має відповідні підтверджуючі документи, він може поїхати і нормально з біометричним паспортом, не відкриваючи візу. Але проявляємо собі картину. От, напевно, наші громадяни, які нас сьогодні слухають, собі уявили, відкрили безвіз, що всі ми ринемо зараз вчитися в Європу і так далі. Так от, я хочу сказати, безвіз це не означає, що і нам зразу будуть умови інші на навчання. Просто яка перевага може бути тут? Перевага може бути така, що якщо раніше ми вивчали вузи, їхні освітні програми, спеціальності, якісь можливості вступу лише в онлайн-режимі по інтернету, то зараз ми можемо скористатися 90 днів, поїхати в Європу, побачити цей вуз, відчути дух цього університету. І якщо пройдемо процедуру подачі документів, відбору через приймальну відповідну комісію і так далі, то тільки тоді ми повертаємося в свою країну, тобто довготривале навчання, здаємо документи в відповідну міграційну службу з усіма підтверджуючими документами, що ми – поступили, дійсно, є студентом цього університету. Б, якщо навчання платне, проплатили суму. В, маємо відкритий рахунок закордонному банку, в цій країні, де ми будемо навчатися, що сума на рахунку достатня для того, щоб нам забезпечити проживання плюс харчування. І ми здаємо цей комплект документів. Нам відкривають національну візу тієї країни, куди ми їдемо. Наприклад, нідерландську, наприклад, там німецьку, французьку і так далі. Вона може бути на рік чи на період навчання взагалі? Значить, дивіться, вона може бути така, що її відкривають короткострокову.
ви приїжджаєте в країну, і там же ж в міграційну службу подаєте документи. Знову ж таки, з усіма всіма підтверджуючими речами, і вам відкривають оцей от ID-квиток або студентський квиток. Цей квиток фактично може бути дійсний там як довготривалий. Але якщо, боронь Боже, ви завалюєте сесію і вас виключають з університету, то університет подає в цю ж службу інформацію про те, що цей студент не справився з навчальним навантаженням, і він відрахований, незважаючи на те, що він там проплатив, не проплатив і так далі. Тобто є ризик того, що, в принципі, якщо університет подає, що цей студент уже не є студентом нашого університету, значить, відповідно, йому дається термін на те, щоб він покинув країну. Так що, власне, я так розуміла, що для студентів, в принципі, цей безвіз для навчання корисний лише в тому моменті, щоб вивчити університети, подумати і в рамках подорожі так, також. А все решта залишається, довгострокове навчання залишається. Тому що, дивіться, оцей ID-студентський документ, він дає право на тимчасове проживання і право подорожей по Європі. Тобто, от, ви маєте доти, поки ви студент. Якщо тільки вас відраховують, ви, або ви берете академ відпустку, тоді також ви, в принципі, маєте, по ідеї, покинути країну. І до цієї категорії, якщо ми говоримо про студентів, також треба розуміти, мова не лише про навчання, а ми беремо далі питання проживання, тривалого проживання. Так? І тобто, роботи, напевно. І роботи. Так. Тобто тут, давайте з вами так, якщо розставляти акценти, три категорії у нас йде. Це навчання, проживання, тривале проживання, яке не покриває коридору 90-180, тобто 90 днів перевищує протягом півроку, тобто 180 днів порушується. І це, звичайно, питання робочі. Тобто нелегальне працевлаштування, бо для робочих питань працевлаштування також необхідно візу відкривати. Ну, тобто, але, скажімо, якщо ми, я думаю, що багатьох виникне така ідея, захочемо обдурити, так, законодавство, ми поїдемо, нас пустять, так, і там же ми собі залишилися, тобто, звісно, є ймовірність, нас потім будуть розшукувати, чи яким чином. Ми ж все одно їдемо, нічого не маючи. От, власне, про ці документи, які я говорила, про підтверджуючи, так, тому що... За загальним правилом у Шенгенському прикордонному кодексі є зазначені категорії основних документів, які мають право на перетині кордону, прикордонні органи у нас вимагати. Тобто, є таке поняття, як рекомендаційні документи. От, наприклад, ви вжили це словосполучення. Дуже багато звучить це, особливо при подачі, коли ви оформляєте візу, рекомендований перелік. Так? Тобто, або, іншими словами, чим більше ви надасте документи, тим ніби краще буде для отримання візи. Є держави, та сама Великобританія, якщо ми повертаємо їхню візового режиму, вони взагалі не надають чіткого переліку, вони на ваш внутрішній погляд, переконання, скільки забажаєте, хочете нерухомість, довідки з ЖЕКів і так далі, про які оці міфи ми говоримо, такі подавайте. Повертаючись до прикордонного кодексу, тут є чітко, перше, це те, що паспорт, ми тут вже розібралися, тобто паспорт відповідно біометричний. Так, це обов'язково, це навіть не обговорюється. Так. Фотографія, відбитки, підпис в паспорті повинен бути. Або старий закордонного іншого зразка, старішого, але із діючою Шенген. Візою. Друге, це підтвердження вашої мети поїздки. Тобто це однозначно, це те, що інколи називають міфом, але до сьогоднішнього дня, повірте, особи, які, певно, часто перетинають кордон, щоразу або так, через раз стикаються з цим. Ваша мета поїздки, куди ви їдете, ціль. Так, і підтверджуючи... Підтверджуючи, можуть вам повірити на словах, ви кажете, якщо ви ділова, якщо у вас віза категорії, наприклад, бізнес, так, як маючи візу, якщо ви не маєте візу, ви повинні підтвердити. Чим ви можете це підтвердити? Наприклад, ви їдете на конференцію, зрозуміло, подаєте запрошення. Ви їдете на виставку, ви їдете на бізнес-форум. Це також є елементарно, якісь пані документ, який це підтверджує. Їду на екскурсію. То... Їду на... А тепер це готелі. Інше. Так. Це під... їдете ви зустрітися із родичем. Так? У Польщі, у Франції. Запрошення від сестри, від брата, від родича. Або хоча б чітко надати адресу, де вони проживають. Тобто, коли вас питають... От... І їхні контактні дані. Тобто, ви кажете, в мене немає запрошення, то прошу контактну особу. Телефонують тоді до контактної особи вашої, яку зазначаєте, і запитують. Чи дійсно... Так? Так. Чи дійсно їдете, куди їдете, ким приходитеся, які родинні зв'язки. Друге, це те, що ви кажете на рахунок туристичних поїздок. Це підтвердження, от, власне, якщо мова йде про туристичну поїздку, потрібне проживання. Однозначно
підтвердженням бронювання готелю і бажано, звичайно, оплата даного готелю. Тому що, ну, всі ми знаємо, забронювати готель – це одне, але показати фінансову спроможність його оплатити – це інше. І коли ви показуєте підтверджуючі документи бронювання і оплати готелю, це зрозуміло є фактом того, ну, скажімо, при кредит довіри, який ми говоримо, вам довіряти можуть, мають право, так? І тут є ще момент на рахунок квитків. Знову ж, туристичні, при туристичній поїздці, якщо ви кажете, я подорожую, ви, і згідно кодексу також, вам необхідно надати, якщо ви авіасполучення, якщо у вас залізничне сполучення, квитки в обидві сторони. І туди, і при поверненні. Якщо це, власне, у вас... також рекомендація, тому що, якщо я не вирішила, може бути дуже багато таких речей, що рекомендація, аби не була примусом. Я хочу сказати, що згідно прикордонного кодексу, це вже навіть, мабуть, не рекомендація, це норма. Тобто, так можуть такі правила. Тобто, рекомендувати, це вже, якщо ми доходимо до переліку, якщо вам доводиться переконувати ваше фінансове становище, і ви з собою там в папочці маєте, наприклад, там, посвідчення про пані права на нерухомість, транспортні засоби. Ну, тобто, оце рекомендації ми говоримо. Ну, уявімо, що я приїхала, і так ви говорите про багато речей. Якщо ми їдемо на бізнес-поїздку, навчання, ми маємо... повернення не обов'язкове. Ну, але, власне, якщо я приїхала, їду, скажімо, автомобілем чи рейсовим автобусом, ну, наш кордон в Україні, я минаю через що? Наприклад, ми їдемо в Угорщині, наприклад, я приїхала, в мене лише біометричний паспорт. Є ймовірність, що, ну, безвізовий режим, вони скажуть, окей, їдьте. Ми вам віримо, що ви їдете там на кілька днів подивитися і назад, чи на закупи, чи ще щось. А є ймовірність, що вони скажуть, ну, давайте там якісь документи, гроші. І, тобто, можна і так розглядати, і так розглядати. Якщо мені повірять так, як я собі вирішила, а по-іншому можуть відправити назад. Це, ну, в принципі, десь якщо ви я не правильно розумію. Якщо у вас не буде належних аргументів, документів, і ви не зможете переконати, або, іншими словами, підтвердити ціль, мету вашого візиту, ваша фінансова платоспроможність перебування у державах Європейського Союзу, то кінцеве рішення по наданню дозволу перетину кордону приймають прикордонники. Ну, будучи так кілька разів на тій прикордонній зоні, можу сказати, що складно розмовляти, особливо так з угорцями, які навіть не знають ні англійської, ні російської дуже часто. Але, ну, я сподіваюся, що українцям вдасться якось... Тобто з квитками також ми розібрали. Спорай бізнес-поїздці, зрозуміло, що коли людина їде на саміт, семінар і так далі, вона, можливо, не може запланувати попередньо свої повернення. Але в будь-якому випадку має документ. Але туди вона показує. Так, вона показує документи. А якщо ми говоримо про туристичні, треба пам'ятати, вам потрібно дати назад. Мене ще цікавить питання, тому що дуже багато в нас є на Тернопільщині заробітчан, які вже мають певні стосунки з... з тими країнами, так, де вони працюють багато років. Наприклад, в Італії є пермесо, і там, можливо, в інших країнах є інші документи. І пермесо зазвичай є на кілька років, є навіть вже багаторічні чи безтермінові. Що робити з цими тоді документами, і чи є далі, немає проблем, щоб їхати з тим самим паспортом, старим, без візи, з цим пермесом, скажімо, але навіть не в Італію, а будь-яку іншу країну. Тобто це все не скасовується? До сьогоднішнього дня станом на сьогодні по виїзду громадян із території України на підставі таких документів, які ви зазначили, пермесо, у нас немає обмежень, немає інших вказівок не допускати чи змінювати. Це ви повинні розуміти, що це візовий режим, також і більші міграційні правила, саме які встановлює уряд Італійської Республіки. На сьогоднішній день громадяни України, які мають такі дозвільні документи, вони безперешкодно і наскільки б вони не видавалися, перетинають кордони тих держав Європейського Союзу, які також у своїх договірних відносинах із Італійською Республікою взяли на себе зобов'язання дотримуватись на принципу взаємності таких зобов'язань. Тобто тут поки що інших обмежень у нас поки що немає. Тобто тут треба розуміти, що на двосторонній основі можливо щось і буде, але сподіваємось, що так і залишиться, тому що це загальна прийнята практика. Нічого не відміняли, тому що у нас численні дзвінки в студію, так і просто
просять, скажіть, запитайте когось, так ми маємо перемести, отут безвіз, чи треба робити біометричний, то поки що кажемо, що все без змін, ті заробітчани, Пермесо ви ж отримуєте на території іншої держави. Ну, але маючи, власне, паспорт, так, там ж код паспорта також, напевно, вводиться. Так. Якщо ми поміняємо на біометричний, можливо, теж будуть якісь труднощі. Ну, тобто, немає, я думаю, розумієте, немає сенсу міняти, якщо паспорт нормальний, тривалий, то його, він же ж якщо дійсний. Якщо паспорт дійсний, паспорт, тобто, для цих людей також безвіз ніяким чином нічого не зіпсує, не вплине, і, ну, ніяким чином навіть і не допоможе, тому що ми все одно їхали, як хотіли, скільки хотіли. Ну, цікаво запитання щодо економічних наслідків для України. Ми говорили, що деякі депутати Європарламенту остерігалися, що може бути така масова міграція. Навіть я собі думаю, що може багато людей поїде. Навіть за тиждень, коли діяв безвіз в Грузії, наскільки я знаю, 7 тисяч людей виїхали до Європи, не знаю, чи працювати, чи подорожувати, тому що десь сезонні роботи вже також можуть розпочинатися. Чи можемо ми говорити про небезпеки? Звісно ж, добре, можемо поїхати, подивитися, побачили зараз, який є механізм, начебто не складний, але, напевно, десь тягне за собою певну небезпеку, навіть щодо втрати тут робочих місць, вже говорять про те, що знову недофінансування пенсійного фонду, тому що люди поїдуть. От як економісти, в принципі, оцінюють, чи є небезпеки і ризики? Ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, ми за останні роки бачимо те, що, в принципі, відтік кадрів з України завжди був. І, очевидно, цей безвіз, він нічого такого особливого не мав би принести. Через те, що я хочу просто, щоб наші українці пам'ятали і знали, що біометричний паспорт і безвіз – це є 90 днів законних зі 180 днів перебування на території країни. Цей біометричний паспорт не дає права на працевлаштування. Це означає, що якщо вас якісь відповідні служби попросять паспорт на території країни, в якої ви перебуваєте, і з'ясується обставина, що ви перебуваєте нелегально, вам можуть поставити депортацію, вивезти з країни без права в'їзду і не допоможе біометричний паспорт. Тобто тільки трудова угода чітка і ясна. Для того, щоб її укласти, відповідно треба пройти відповідну процедуру. Що стосується студентів, аналогічно. Тобто тільки отакі от умови, що ти маєш відповідно навчання, підтверджене проживання, підтверджені документи, які дають тобі право проживати на території конкретної країни. Тому просто так собі виїхати в якості подорожі. Наші українці подорожують, вони так їздять, вони їздили з відкритими візами в конкретні країни, чи то подорожі просто по Європі. Мені здається, що ті, хто їздили, вони далі будуть продовжувати їздити, чи з відкритими паспортами, чи більше відкритими візами по старих паспортах, чи по біометричних, лише би були фінансові можливості їздити. Безумовно, що ризики завжди є. І європейці самі остерігаються міграційної цієї навали, десь якихось таких можливостей, ну, що ризики і небезпеки, тому що вони стикнулися з хвилею міграції, пов'язаної із конфліктом на території Сирії і інших країн. Тобто ризики завжди є. Але я хочу щиро вірити в те, що все-таки наші українці вже мають ті цінності європейські, і, власне, вони будуть чемними, тому що від кожного з нас буде залежати те, як європейці будуть відноситись до нас. Тому що якщо ми будемо порушувати усі, і кожен, зокрема, то безвізовий режим завжди можна переглянути. Ну, на такій ноті застережливій, так, але приємні, будемо завершувати. Ще багато було б запитань, але, на жаль, ефірний час наш обмежений. Ну, сподіваємося, що попри ті всі зауваження скептиків, все так найкраще лише будемо бачити в безвізовому режимі. І все-таки таке добре, що ми його дочекалися. Постараємося максимально ним скористатися, але, власне, за правилами, маючи так, всі відповідні документи, і не, скажімо так, не зловживати довірою європейців, тому що кредит довіри ми таки великий і отримали. До цього часу ми запитували тернополян, лише приблизно 20% знали, як діє візовий, безвізовий режим і яким чином подорожувати. Я переконана, що після нашого ефіру сьогодні таких жителів області Тернополя буде більше, тож чекаємо все-таки приблизно кінця червня, віримо, що все буде за правилами і таки зможемо в липні чи в серпні ще поїхати на море чи просто подивитися Європу. Дякую, що були гостями нашої студії. Нашим глядачам бажаю світлих передвеликодніх приготувань до гарного свята Воскресіння Господнього. Дякую, що були з нами. На все добре. До побачення.